Увидеть. Перепрошую. Радий бачити тебе живим. Так, ми живі. Але Дізит, вони... Не знаю, з чого почати. Кажи, як є. Усе в руїнах. Норкія. Наш рідний дім. Нам більше нікуди повертатись. У нас залишився тільки ваншип наших батьків. Шалена партія. Я можу зайти? Капітан тебе кличе. Маєш терміново доповісти. Клаус зараз у капітана. Я не хочу йти. Не хочу йти зараз. Тетяно, я давно не бачила тебе такою розгубленою. Клаус дуже добре поставився до тебе. А ти затятий. Це через того пілота? Я хочу обговорити це з ним, а він мене зневажає. Є такі цікаві новини. Важливіші за падіння Норкії та проблеми Дізита. Про нашу чарівну принцесу. А ти промазав. Я ще не бачив її високість такою пригніченою. Схоже, що вона та Клаус. Годі! Замовкніть! Обоє! Зрозуміло, що тобі не до жартів, Гейле. Ти ж уже вподобав Клауса. Я тебе вб'ю, тварюко. А він не такий вже й схибнутий, коли треба працювати. Може, досить плескати язиками? Бідолаш на лаві. Який же ти наївний, Моране. Це ж для тебе дарунок долі. Лаві, відчини, прошу. Лаві, ти не хочеш говорити з Клаусом? Як давно замкнулася? Довгенько вже. І мені не відповідає. Я теж сумую. За нашою Норкією. Коли почув про вторгнення, сам не знав, що робити. Але ми маємо триматися. Триматися, щоб не сталося.
Я лагодитиму наш ваншип. Лаві, пам'ятаєш, як ти повторювала мені? Не має значення, як важко. Ти забуватимеш про все, поки працюєш із двигуном. Давай відремонтуємо ваншип батьків. Зробимо це разом. Лаві, я на тебе чекатиму. Ходімо. Лаві треба побути на самоті. Так. Дурень. Так нічого і не второпав. Його величність імператор вельми засмучений втратою довірених вам 4 нових крейсерів класу Урбанус. Я уповноважений передати його наказ щодо вашого призначення. Слухайте уважно. Вінсент Алзей звільняється з посади командувача флоту Урбанус. Він переходить під командування герцога Мадсейна і має зайнятися звільненням Норкії від Дізита, що вдерся на наші землі. Наказ має бути виконаний негайно. Послухайте, Вінсенте. Хоча ви й змушені залишити Урбанус, хіба нове завдання не є почесним? Дізит похований під снігом, і разом із Сільваною втрачено ключ до екзайлу. Пошуки уламків Сільвани продовжуються. Думаю, що вважати ключ втраченим передчасно. Ні. Вони загинули. Подумайте, час, коли гільдія панувала над світом завдяки екзайлу, минає. Зараз екзайл іде у небуття. Щоб відібрати у гільдії владу, Анаторія має прийняти лише одне рішення – знищити гільдію. Війна? Ваше величносте. Починайте готуватися. Доброго ранку. Доброго ранку, Лаві. Доброго. Доповідаю про стан корабля. Основний ремонт завершено. Ми відновили навігаційну здатність. Усі ремонтні підрозділи зможуть продовжити роботу в повітрі. Хай так і буде. Підготуватися до злету. Запустити двигун. Усім приготуватися до злету. Повторюю, всім приготуватися до злету. Двигун працює. Задіяні всі секції. Запускаються турбіни. Як же чудово звучить. Гей, не стовбичте тут. Допоможете мені із цим малюком? Потужності достатньо для підйому. Двигун працює стабільно. Система керування протестована. Усі системи до польоту готові. Гарматні батареї можуть відкрити вогонь. Артилерія до бою готова. Ваншипи закріплені і до польоту готові. З лівого борту ворог не виявлений. З правого борту ворога також не бачимо. Доповідає акустичний пост. Сторонніх звуків двигунів не фіксуємо. Капітане, всі підрозділи готові до підйому. Злітаємо. Сільвана підіймається. Повільно набираємо висоту. Починайте відрив від поверхні. Є почати відрив від поверхні. Підйом! Не розбилося? Ти впевнений? Так. Без сумніву. Фіксуємо звук їхнього клавдієвого двигуна. Це точно Сільвана. Зараз вони рухаються над горами Мар'ю. Кому ще про це відомо? Лише нам із вами, пане прем'єр-міністре. Дуже добре. Нікому про це більше. Всі відомості щодо Сільвани мають надходити прямо до мене. Імператор не повинен довідатись. Зрозуміло? Цілком, пане. Ключ до екзайлу ще можна використати. Рішення його величності призведе до катастрофи. Щоб не допустити початку війни, я маю покликати принцесу.
Пані Тетяна розмовляла зі мною про минуле. Їй теж довелося багато пережити. Знаю, що Тетяна жорстка і багато сперечається. Але я хочу, щоб ти пробачила її. Вона часом буває надто прямолінійною. Та це через те, що вона прагне порядку у всьому. Лаві, мені б хотілося, аби ти потоваришувала з Тетяною. Лаві? Пробач. Клаусе, пробач. Я більше так не можу. Лаві? Лаві! Що таке? Лаві! Ласто екзайл. Ласто екзайл. У межах візуального контакту літальні об'єкти не виявлені. Капітане, який наш курс? Маестру Дельфіну навідаємо. Клаусе! Алісо, як давно ти тут? Куди ти йдеш? Хочу повернути Клаусу цю річ. Тетяна, не варто надавати цьому одягу такого великого значення. Він щирий хлопець, але... Тетяно! Я піду знайду Лаві. Привіт! З учора не бачились. Щось трапилось? Та ні. Відтоді, як ти повернувся на червоному ваншипі, тільки про тебе й теревенять. І найгірше, що ти мене не розважаєш. Розумієш? Ти маєш піклуватися про мене. Так, я не забув. Тоді виконуй свої обов'язки. Відпочинок скінчився. Глянь, хіба цей ваншип не схожий на твій? Придивись, як гадаєш? Ти літав у Норкію? Ти літав туди, правда? Що з моїм містом? Не вгадав. Це я знайшов у каюті капітана. У Алекса Роу? Що? Невже сам не помітив? Як погано. Я ж лише хотів трохи побалакати. Шукайте ворожі патрулі. Підготувати до злету ваншипи. Слухаюсь. Алексе! Що це таке? Швидше випускайте всі ваншипи. Іди зі мною. Пані Тетяно! Пані Тетяно, ми підготували для вас он той ваншип. Оце так! Стара команда воз'єдналася? Тетяно, поквапся! Клаус сьогодні не полетить. Тому ми працюємо вдвох. Але лише цього разу. Як же мені нудно. Може, нам теж пошукати патрулі? Гадаю, сестра сама вас шукає, пане Діо. Тоді краще не треба. Усі загони ваншипів у повітрі. Не мовчіть. Алексе. Ти певен, що готовий почути правду, якою б вона не була? Будь-що краще, ніж продовжувати жити у незнанні. Будь-що. Звідки у вашій каюті світлина наших злавих батьків? Ваншип, який ти вважаєш батьковим.
насправді був моїм. Того дня саме я сповістив твою матір, що ми не змогли подолати Грандстрим. То ви тоді летіли разом із моїм батьком? Я злякався. Утік із Грандстриму. І залишив у тому просторі навіть найдорожчу для мене людину. Жінку, яка з вами на цьому фото? Так. Ми збиралися одружитися. Ви бачили, як загинули наші батьки? Так. Ніколи цього не забуду, як би не хотів стерти з пам'яті. Вона посміхалась. Дивилася, як ми гинемо, і посміхалась. Маестра Дельфіна. Не може бути. То цей корабель б'ється з гільдією заради вашої помсти? Загибель маестри нічого не змінить. Немає сенсу боротися з гільдією, якщо не можеш змінити світ. Змінити світ? Якщо ми заволодіємо екзайлом, світ невідворотно зміниться. Екзайл? Прошу, скажіть, що таке цей екзайл? Сила, на якій базується міць гільдії. Сила, що здатна зруйнувати наш світ. І як ви використаєте його, коли отримаєте? Знищу екзайл власноруч. І заради того ви мандруєте небом? На сьогодні досить. Якщо не поділяєш моєї мети, ти вільний залишити корабель. Давно не бачилися, принцесо Софія. Пробач, через мене стільки турбот. Я стаю справжнім тягарем. Це зовсім не так. Я поводжуся, мов дурисвідка. Вважала, зможу без емоцій вислухати, що трапилось у постелі. І ми будемо весело розмовляти, ніби нічого й не було. Але я не витримала. Клаус останнім часом дуже сильно змінився. Я просто не можу стерпіти. Постійно перед очима стоїть Тетяна в сорочці Клауса. Прем'єр-міністр хоче, щоб... І до чого тут я? Ти настільки слабка духом, що в усьому потребуєш моєї поради? Думай, чому ти на борту цього корабля? Тут немає про що думати. Твоя зачіска? Неприпустима для військових. Так. Я про все розповів Клаусу. Він сказав, що не залишить корабель. Так і сказав? Який приємний аромат.
Дякую. Я вирішила підібрати парфуми відповідно до настрою. До настрою? Тоді в коридорі? Клаусе, ми можемо поговорити? Звісно. Чому Алекс Роу нічого мені не сказав? Він знав, хто я, але ніяк цього не виказав. Просто споглядав, як ми з Лаві ризикуємо життям у бою. Чим він тоді краще за гільдію, яка вбила наших батьків? Капітан теж ризикував життям. Мені важко у це повірити. Він заговорив зі мною, лише коли я кинув докази йому в обличчя. Він хотів і далі берегти все у таємниці. Не можу йому цього пробачити. Але всупереч усьому, ти залишився на кораблі. Дивлячись на тебе, я можу уявити, яким був твій батько. Я знаю, що капітан дуже поважав його. Пані Софіє, чому ви перебуваєте тут? Вибачте. Не треба вибачатися. Сама собі дивуюся. Ніколи не думала, що можу бути такою слабкою. Пані Софія, ви зовсім не слабка. У тебе добре серце, Клаусе. Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору та Шабаранському Тарасу за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті gwen-maslinka.kyiv.ua. До нових зустрічей! Як вважаєш, скільки піхотинців виживає? Не більше 30%. І знаєш, завдяки чому? Якщо хтось опиниться за колоною, чи повстиме по палубі? Це відзнака з Бріоніка. Це з Ульстера. А ось цю... Цю зробила Лаві! Далі. Епізод 16. Прорив. Хочете піти з корабля разом зі мною?